Замість відпочинку на морі – палата інфекційної лікарні. Тут Сергій та Наталя вже понад тиждень. У подружжя діагностували рідкісну хворобу – трихінельоз. Мы когда нас сюда положили, уже лежало две женщины. Одна была в реанимации, а вторая, вторая лежала, и она не могла встать. У нее до такой степени отечность, а я смотрю на нее, а у меня такое же самое. Трихінельоз – хвороба, яка викликається круглими хробаками роду трихінели. Паразит в організм людини потрапляє під час вживання м'ясних страв. Симптоми зараження – біль у м'язах, лихоманка, шкірний висип, набряки на обличчі. Під час тяжкого перебігу недуги кожен десятий пацієнт помирає. Початкові симптоми небезпечної інфекції дуже схожі на грип або алергію. У Сергія та Наталі замаскований під застуду трихінельоз виявили вчасно. Ми вже відчули тоді, коли отакі глазки, отаке стояння. І одразу температури ні, одразу просто очі опухають, потім через пару днів починається температура небольша. Усталість, вялість, і ти не соображаєш. Просто ти починаєш працювати, а тобі хочеться спати, і отаке стояння недомагання. Нині в інфекційній лікарні кілька палат з пацієнтами на тяжку недугу, але в усіх стабільний стан. До інфекційної лікарні на даний момент поступило 7 пацієнтів з діагнозом трихінельоз. Трьом із цих пацієнтів діагноз підтверджено лабораторно. На даний момент всі вони одержують специфічну терапію, тобто протигельмінтну, і видужують. У Кривому Розі цієї хвороби не фіксували вже два десятиліття. Хто ж став носієм вірусу? Заразитися трихінельозом можна під час вживання м'яса домашніх та диких тварин. Хробаки гарно себе почувають у копченому, вареному, смаженому м'ясі при недотриманні умов приготування. Всередині засоленого шматка вони можуть зберігатися до року. Часто люди потрапляють до лікарень після куштування вареної ковбаси, сосисок, шашликів та пельменів. Для з'ясування джерела інфекції до міста вирушила обласна комісія. І вже є перші висновки. Всі хворі їли почеревину, яку придбали на центральному базарі. Але там запевнили, що їхня продукція вся перевірена та якісна. Тож є інше припущення. По-видимому, вне ветеринарно-санітарного контролю на територію ринку поступило сало, і впоследствии воно було реалізовано определеному кількості людей. Ольга понад 10 років продає сало та м'ясо саме на цьому базарі. Жінка переконує, реалізувати тут інфіковану продукцію неможливо і демонструє санітарно-ветеринарні дозволи. Це все брехня, тому що ми перші були больні, якби, не дай Бог, пробула болячка. Ну, у нас все дуже тщательно провіряється. Ми приходимо в селі, нам дають справочку, потім ми привозимо сюди на ринок, нас лабораторії проводять, нам дають бумажечки, спеціальні справочки, що ми пройшли. Без цього документа нас ніколи в житті не допустять до роботи. Щоб уберегтися від зараження трихінельозом, у санепідемслужбі радять перевіряти продукцію на наявність спеціального клейма. Воно має гарантувати, що ці м'ясні вироби пройшли необхідну санітарно-ветеринарну експертизу. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.